У вівторок голова Київської ОДА Василь Володін провів короткий брифінг, приурочений ходу вакцинації в Київській області. Нагадаємо, що 1 вересня Василь Володін побував в Славутищі на Дні знань і відвідав Славутичський центр вакцинації. Саме там він і дізнався про наші невтішні цифри з вакцинації в школах міста. Ліцей 94% співробітників вакциновано, у першій школі 32%, у другій 52%, у третій 45% і у четвертій 48%. А далі рекомендуємо послухати фрагменти з брифінгу. Усі ми пам'ятаємо, з якими складнощами в нас проходив минулий навчальний рік. Практично весь час діти були вимушені навчатися дистанційно вдома. Зараз минув уже перший тиждень навчання, і ми маємо докласти зусиль для того, щоб вони продовжували здобувати освіту в офлайні. У Київській області функціонують 1179 закладів освіти. Із цієї кількості лише 201 заклад у нас досяг показника працівників, які пройшли повний курс вакцинації у 80%. Наразі в регіонах із зеленим рівнем епіднебезпеки школи працюють у звичайному режимі. А вимога про 80% вакцинованих педпрацівників у закладі освіти вступає в силу тоді, якщо область опиниться у жовтій або помаранчевій зоні епіднебезпеки. Ключове завдання – досягнути 80% щеплених освітян у всіх навчальних закладах регіону. Якщо цього не буде зроблено, нам доведеться приймати рішення про переведення тих шкіл, де відсоток менший, на дистанційну форму навчання. Тож закликаю наших освітян – вакцинуйтесь. Так ви зможете не лише забезпечувати роботу шкіл у нашій області, а найголовніше – берегти себе та своїх рідних від ризику інфікуватись. А з урахуванням того, що головний лікар України не виключає перехід всієї країни з 13 або з 19 вересня в жовту зону, то висновки робіть самі.